Україна – єдина держава в Європі, яка не має збройового законодавства. Тобто Україні, де вже 8 років триває війна і кількість нелегальної зброї просто зашкалює, немає закону про зброю. Прикол, правда ж? Хоча і не дуже веселий. Взагалі у нас більшість питань поводження зі зброєю регулюється наказом МВС, затвердженим ще у далекому 1998 році, який вже давним-давно потрібно оновити. І незабаром це може таки станеться. А поки, як пише наш сайт pravdatutnews.com, пневматичну чи газову зброю в Україні може придбати кожен охочий повнолітній несудимий українець. Натомість 21 року дозволене володіння гладкоствольною мисливською зброєю, а з 25 – нарізною мисливською. Для цього потрібно отримати дозвіл від поліції, пройти медкомісію і навчання у спеціальних тирах та скласти іспит, укласти договір обов'язкового страхування цивільної відповідальності, встановити дома сейф. Та це не все. Там є ще кілька кроків. Якщо вам цікаво, детальну інструкцію можете прочитати у нас на сайті. Хто дивиться нас у YouTube, посилання на статтю залишаю в описі під цим відео. До речі, якщо ви ще не підписані на нас, то прошу підписатися і не забудьте поставити вподобайку, коли це відео вам сподобається. Для вас це всього один клік, а мені приємно. Коментарі також залишайте, щоб я могла дізнатися вашу думку з цього приводу, а зараз продовжуємо. Травматичні пістолети, що стріляють гумовими або іншими несмертельними кулями, офіційно можуть собі придбати лише певні касти населення. Це, наприклад, судді, держслужбовці, правоохоронці, журналісти. Ну або ті, хто знає, кому і скільки треба заплатити. Корупція у цій сфері процвітає. Якщо ж говорити про короткоствольну вогнепальну зброю, то мати її і, головне, носити може досить обмежене коло людей. Я називаю їх обдаровані, тобто ті, кому її подарувала держава. Цивільні громадяни ж не мають права купувати бойові пістолети чи автомати, але якщо зброю отримали як нагороду від Офісу Президента, МВС, СБУ чи Міноборони, то все ок. І тут цікавий момент. Обіг нагородної вогнепальної зброї для обраних взагалі ніхто не веде, а пістолети за особливі заслуги опиняються в руках не лише ветеранів, але й кримінальних авторитетів. І не тільки, бо насправді нагородна зброя, яка є єдиною можливістю отримати право на самозахист, це справжнісінька корупційна годівничка, на яку злітається чимало хижих птахів. До речі, кажуть, що отримати нагородну зброю можна за 30-40 тисяч. І не завжди гривень. Чи правда це? Не знаю. Не перевіряла. Тим не менш, я знаю, скільки офіційної зброї є в українців. За інформацією поліції, станом на 1 жовтня 2021 року на території України зареєстровано 707 тисяч власників вогнепальної зброї. В особистому користуванні вони мають 790 тисяч одиниць мисливської гладкоствольної та 170 тисяч одиниць мисливської нарізної і комбінованої зброї. А ще у власності в громадян також є близько 220 тисяч одиниць травматичних пістолетів і револьверів. А загалом в руках українців налічують 1 мільйон 225 тисяч одиниць зброї і пристроїв. Це кількість легальної зброї. Нелегальної ж у нас десь 3-6 мільйонів, кажуть у МВС. І майже за рік поліції вдалося вилучити з незаконного обігу лише трохи більше, ніж 2,5 тисячі одиниць вогнепалки та понад 3 тисячі гранат, повідомив якось голова Нацполіції Ігор Клименко. Взагалі, проблему доступності зброї на чорному ринку в Україні найбільше порушила, як не дивно, війна на Донбасі. Саме з початку воєнних дій на Сході на мирних територіях держави побільшало бойових сувенірів, бо ж не один атовець повернувся з фронту з трофеєм. І саме з початком війни звичними для українців стали злочини та вирішення конфліктів із застосуванням зброї. А як показує статистика, правопорушення відбувається, як правило, з використанням саме незареєстрованої зброї. Тому, щоб зменшити кількість нелегальної зброї, в Україні навесні та восени почали організовувати місячники добровільної здачі зброї. Проте чимало українців вважає, що це лише замилювання очей відносно високими показниками успішності. Або ж просто традиційна акція з традиційними цифрами, щоб задовольнити керівництво. Але як нам розповіли у Нацполіції Львівщини, насправді показники були низькими. І це швидше була промоція частини статті про скасування відповідальності за добровільну здачу. Тож зараз місячники вже не проводять. Людей, у яких є незаконна зброя, просто закликають здавати її в обмін на невідповідальність перед законом.
Нагадаю, незаконне поводження, зокрема носіння, зберігання, придбання, передача чи збут зброї, бойових припасів або вибухових речовин караються позбавленням волі терміном від 3 до 7 років. Натомість від кримінальної відповідальності звільняється особа, яка добровільно здала все органам влади. До речі, зауважте, стаття про незаконне поводження є, а закону про обіг зброї немає. Але тут треба барабанний дріб. У Верховній Раді України зареєстрували 2 законопроекти про право на цивільну вогнепальну зброю. Основний номер 5708 та альтернативний номер 5708-1. У них надано основні терміни і поняття, встановлено категорії цивільної вогнепальної зброї та осіб, яким заборонено видавати дозвіл на зброю. Також чітко прописано, які категорії громадян можуть отримати певний вид вогнепалки. А ще у законопроєкті визначено перелік зброї, яка заборонена для цивільного обігу. Крім того, запропоновано запровадити посвідчення власника зброї та видавати технічні паспорти на кожну одиницю вогнепалки. Ну і, звичайно, передбачене створення єдиного реєстру цивільної вогнепальної зброї. Детальніше про нього трішки згодом. Загалом, обидва законопроекти дуже схожі, але вони мають і певні такі досить вагомі відмінності. Перша стосується єдиного реєстру зброї. Головний законопроект каже, що його держателем має бути Міністерство внутрішніх справ, а альтернативний пропонує передати реєстр Мін'юсту, хоча саме Міністерство юстиції відмовилося бути його держателем. Друга за рахунком, але не за важливістю відмінність, стосується короткоствольної зброї, пістолетів і револьверів. Основний законопроект пропонує, щоб таку зброю могли придбати лише спортсмени, які мають зберігати її виключно в тирі та не мають права носити поза місцем проведення спортивних заходів. А от альтернативний проект закону пропонує дозволити придбати таку зброю фактично всім охочим, приховано носити її і зберігати в себе вдома. Тобто це повний легалайз вогнепалу. І, напевне, саме через це 20 грудня 2021 року альтернативний законопроект номер 5708-1 Комітет з питань правоохоронної діяльності відхилив. Та це й не дивно, адже виступають проти як такої легалізації вогнепальної зброї, тобто не хочуть видавати пістолети кожному охочому українцеві, президент України Володимир Зеленський та глава МВС Денис Монастирський. Разом з тим, міністр внутрішніх справ вважає необхідним ухвалити в Україні закон про обіг зброї. Але давайте тут зробимо маленьку паузу, щоб коротко підсумувати те, що я наговорила. Думаю, ви помітили, що коли я розповідала про основний законопроект номер 5708, я ні разу не заікнулася про легалізацію вогнепалки. І це не просто так. Закон ж насправді і не передбачає цього. Проте його часто неправильно інтерпретують в очах суспільства. Дехто випадково, дехто навмисно. Та насправді після прийняття цього законопроекту кожному пересічному видавати пістолети на руки не почнуть. Запропонований проект закону цього не дозволяє. Крапка. І от альтернативний законопроект хотів по-справжньому легалізувати короткостволи, тому його відхилили. І це не лише через позицію Зеленського і Монастирського. Сподіваюся, профільна комісія прислухалася і до думки народу. Бо відповідно до опитування соцгрупи «Рейтинг», аж 75% українців висловилися проти узаконення права на приватне володіння і носіння вогнепальної зброї. Водночас відповідну ініціативу підтримали 23% опитаних. Тим не менш, збройне законодавство нам конче потрібне, тим паче в такий нелегкий час. І першим кроком на шляху до цього є запровадження уже згадуваного єдиного реєстру зброї. Він запрацює в Україні у березні-квітні 2022 року, каже глава МВС Денис Монастирський. Ну, взагалі він мав запрацювати ще до кінця минулого року. Але, як завжди, щось пішло не так. Однак процес створення такого сервісу триває. Для чого він потрібен, спитаєте ви? Зараз розкажу. Отже, єдиний реєстр зброї в Україні – це не лише база даних для обліку пістолетів і гвинтівок, придбаних громадянами. Це ціла система, яка має оптимізувати і синхронізувати процес отримання дозволів на володіння зброєю, відстежувати весь життєвий цикл зброї від виготовлення і придбання до використання і знешкодження, а також спростити процедуру продовження дозволів на зброю онлайн. І відбуватиметься це все через прозорі чіткі сервіси. Як наслідок, робота реєстру мала б зменшити корупцію.
А наостанок хочу вам розповісти про досвід інших країн у збройовому законодавстві. Найбільше в Європі зброї є у мешканців Швейцарії. Майже 30% населення має особисті пушки. І там можна офіційно носити зброю з собою з метою самозахисту. Ну, якщо є відповідний дозвіл. Для цього потрібно пройти спеціальну перевірку і довести, що це, ну, просто життєво необхідно. Чехія також доволі ліберальна у цьому питанні. Вона належить до тих країн, де за певних умов можна цілком легально придбати пістолет для самозахисту. Схема схожа на те, як в Україні отримати пневмат, тільки у них це вогнепал. А от у Німеччині збройовий закон доволі суворий. Для німців придбати вогнепальну зброю – завдання не з простих. Для цього потрібні особливі підстави. Разом з тим, там офіційно зареєстровано орієнтовно 2,5 мільйони одиниць зброї – майже вдвічі більше, ніж у нас. Але у Німеччині не можна використовувати зброю для самозахисту. Їхній уряд каже, що захист громадян – це його спільно з поліцією завдання. І людей така позиція задовольняє. І тут давайте порівняємо. В Україні легально озброєні лише 5 осіб зі 100. У Німеччині припадає 30 одиниць зброї на 100 осіб. У Швеції – 46. А в США, за різними даними, від 90 до 120 одиниць стволів на 100 душ населення. Як бачимо, американці озброєні до зубів. У більш ніж 35 штатах придбати пістолет можна так само просто, як хліб в магазині. Там навіть не треба отримувати дозволи чи реєструвати зброю. Але наслідки цього доволі сумні. У США понад 60% від усіх злочинів зі смертельними наслідками скоюється із застосуванням вогнепальної зброї. У результаті стрілянини там в середньому гине 90 осіб в день. Також за статистикою, половина людей, які в попередні роки вдалися до самогубства, наклали на себе руки, застрелившись. Взагалі, володіння зброєю не збільшує рівень безпеки в суспільстві. Немає жодного дослідження, яке б довело, що наявність зброї в цивільних допомогло хоч якійсь країні зменшити рівень злочинності. Бо коли до вас хтось лізтиме в хату, невже ви одразу побіжите до сейфу, швиденько його відкриєте, дістанете пістолет і шмальнете по грабіжнику? Думаю, ні. Ви, скоріш за все, налякаєтеся і розгубитеся. Натомість доступна зброя стає додатковим фактором ризику, і тут можна згадати про такий собі ефект зброї, який говорить, наявність рушниці робить людей більш схильними до насильства. Простежується це, зокрема, і на побутовому рівні. Сама присутність у будинку пістолета провокує чоловіка на більш агресивну поведінку. Ризик вбивства жінки стає вищим у 5-8 разів. Насправді, багато ще можна говорити на цю тему. Дискусії з цього питання вічні. Певно, тому у нас досі немає ніякого закону про зброю. Тож, прошу тих, хто дивиться нас у YouTube, написати у коментарях, чи потрібно, на вашу думку, легалізувати в Україні вогнепальну зброю, чи ні. Також обов'язково підпишіться на наші сторінки у соцмережах і YouTube-канал, якщо ви досі цього не зробили. Про цікаві статті на нашому сайті pravdatutnews.com теж не забувайте. Ну і пальчик вгору від вас, якщо цей випуск вам сподобався. Я ж нагадаю, що ви дивилися НХР, мене звати Богдана Струк, і це програма, в якій ми не промиваємо вам мізки, а пояснюємо усе на хлопський розум. Побачимось!